Із українським захисником Сергієм Новіковим прощаються у Свято-Георгіївському храмі. Його прийшли провести в останню путь, зокрема, рідні, друзі та побратими. Кум військового Микита каже, знав Сергія близько 20 років. Це була людина, до якої можна позвонити в будь-який час, в 3 ночі, в 2, сказати, мені фігово. Він каже, приходь або я до тебе зараз прийду. До повномасштабної війни Сергій працював у рекламному агентстві, гарно малював, каже кум, закінчував художню школу. Він був багатогранний, талановитий, і картини в нього класні. Ну, на жаль, не багато їх є. Він не мав ніякого відношення до війська, але коли це сталося, щоб не пустити ворога на наш край, пішов до війська. Помер Сергій Новіков на фронті, куди пішов знову після поранення. Отримав він поранення, скид з Мавіка, ВОГ. Він довго від поранення відходив, лікувався, проходив ВЛК. І, на жаль, внаслідок цього поранення він і загинув. Сергій виріс у Хмельницькому, розповідає його сусідка Людмила. У військового залишилися, зокрема, син, батьки та сестра. Ми його спілюнок знаємо, як він родився тільки. Він ніколи не відкаже, якщо його попросиш. З дитинства ми водили його, він рано став говорити. Він такий розумний хлопець. Ми його ще за ручки водили, йому 2-3 рочки було. Попрощалися також із 47-річним українським захисником Олексієм Руденком. Він родом із Сіверсько-Донецька. Рідне місто його зараз окуповане Росією. Тут захисника провели в останню путь переважно жителі Хмельницької громади. Про це розповіла директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Валентина Гесаль. Олексій Анатолійович був переселенцем, загинув під Харковом, захищаючи всіх нас. Наша Хмельницька громада прийшла вшанувати пам'ять і віддати честь герою. Найперше, ми даємо достойну і гідну шану тим, хто віддав своє життя за нас, за кожного з нас. Життя за свої села і міста. І як було сказано, браті і сестри, такі слова, що ми не воюємо, тому що ми ненавидимо нашого ворога, але ми воюємо, тому що ми любимо наших рідних. Обох захисників поховали на Алеї Слави, що на кладовищі у мікрорайоні Ракове у Хмельницькому. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.